Усім, хто зараз першим діловим, моє вітання в ефірі проект «Акцент». Попри прогнози скасувати обмеження на валютному ринку із квітня цього року, вони триватимуть і надалі. Керівник Нацбанку Валерія Гонтарєва пояснює відтермінування обіцяних послаблень тим, що Україна не встигла отримати третій і четвертий транші від Міжнародного валютного фонду. Нових строків для скасування обмежень, як і для запуску оновленого валютного регулювання, наразі не називають. У нас в студії ректор Київського інституту банківської справи Василь Фурман і голова правління громадської організації «Фінансова грамота України» Михайло Стрельніков. І з ними далі говоримо про те, яка валютна політика необхідна нашій державі у нинішніх умовах та як українські потреби співвідносяться із реаліями від Національного банку. Вітаю вас, панове. Вітаємо вас. Давайте я пропоную розпочати з того, наскільки те, що Україна не встигла отримати чергові транші Міжнародного валютного фонду, співвідноситься із обмеженнями і співвідноситься із тим, що у нас відтерміновуються реформування банківської сфери, скасування обмежень і решта анонсованих змін. Хто почне? Я думаю, Василь. Будь ласка. Ну, давайте я... Ну, те, що ми не отримали черговий транш, це мінус для нашої держави, це однозначно. Але треба розуміти, що він не МВФ, тому що він нам не дає. У нас є чітко прописана там дорожня карта, згідно якої Україна там має проводити там відповідні реформи. Вона їх не проводить своєчасно. Це зразу ж приводить до того, що МВФ сьогодні призупиняє видачу цих грошових коштів, перше, тобто каже виконати ті умови щодо, ну, там є зобов'язання щодо там приватизації, щодо реформи охорони здоров'я сфери, щодо освіти, там, щодо судової реформи, тобто, ну, достатньо багато напрямків, ми повинні ці заходи виконувати. Це те, що дає, ну, дійсно Україні стати успішною державою. Я перепрошую, але ж ми головні все ж таки завдання виконали, тобто у нас бюджет сформований так, як хотів Міжнародний валютний фонд, у нас тарифи вже зросли, я не знаю, скільки разів. Тобто це ж було принциповими умовами. Дивіться, якщо є умови, то їх треба виконувати. Не може бути так, що половину ми виконали головних, як ми, чомусь хтось там вважає, що це головні, а половину ми не виконали. Тому що давайте тоді подивимося на нашу економіку і скажемо, якщо ми виконуємо умови, значить повинен бути якийсь позитив для нашої держави. Є позитив в нашій державі? Ні, немає. Тобто ми сьогодні бачимо там, ну, падіння там ВВП, інфляційні процеси там, ну, великим плюсом, як для мене, є, хоч ми застабілізували там, ну, наш курс гривні, тобто, да, він, ми розуміємо, просто він такий не до кінця, можливо, там стабільний, але нема тих скачків 2-3 рази, які були, ну, там протягом останнього року, коли ми бачили. Умовно стабілізували, але все, да, ж таки, ви знаєте, курс зростає кожного дня. Да, Михайло, парадоксальна ваш... ситуація, коли у нас, я би обратив увагу, що у нас відбувається практично те ж саме, що відбувалося при попередніх. Тобто, достатньо довго у нас держався курс 8. Ну, он не привязан был ни к чему, к потолку. Вот сейчас у нас аналогичный курс 25. Он к тому же потолку привязан. И у нас, понимаете, что происходит? Поскольку у нас курс достаточно долго, вот 25 уже привязан ни к чему, а цены растут, у нас девальвирует доллар. Вот вы придете в магазин, вы вчера за доллар могли купить в эквиваленте на гривню одно, сегодня вы его можете купить уже меньше. У нас, как нигде в мире, девальвирует доллар, потому считаете, что мы прибили гривну. Гривну надо отпустить? Ну, естественно, так нельзя. Понимаете, так вот, как говорил Жванецкий, выпрыгнуть с 9-го этажа и повисеть в воздухе нельзя. Закон земного тяготения действует на всех. Хочется нам этого, не хочется. Такие же законы в экономике. Хорошо, если мы, законы... сегодня, если мы сегодня, прошу прощения, отпускаем курс, сейчас, секунду, сегодня отпускаем курс, что завтра будет? Ну, естественно, что этот курс будет выше, потому что он сейчас искусственный, он сильно искусственный. Понимаете, я вот обращу внимание ваше на то, что у нас основная беда, почему нам МВФ не дает и не даст в ближайшее время кредит, это мое глубокое убеждение, мы стали уже на сегодняшний день героями анекдота в Нью-Йорке. Вот знаете, раньше были анекдоты про чукчей, про молдаван. Теперь мы уже стали героями анекдота. И я расскажу, какого. Сейчас в Нью-Йорке ходит следующий анекдот. В Украину кредитовать лучше всего через МВФ. Ты им дал 17 миллиардов, у них коррупционная составляющая
за этот год. 22 миллиарда, это они подсчитали, не мы. Которые они расположили, их чиновники, коррупционеры, расположили в американских банках. Дали 17, вернули 22 и должны еще 17. Вот такое кредитование. Так, ну грустный анекдот на самом деле. Я не чую про цей анекдот, по-перше. Угу. По-друге, а які 17 мільярдів? Звідкиля ці 17 мільярдів? Ну, я имею в виду не только МВФ, я имею в виду всю помощь, которую мы получали. А коррупционная составляющая ее перекрыла уже значительно. Те, що у нас є велика корупція, це ну, дійсно правда. І всі ми про неї говоримо. Але треба говорити про те, що у нас, ну дивіться, це теж популізм з точки зору, там, давайте відпускати там, долар. Тоді він буде там скільки там, 50, 100, більше, менше. Ми ж не знаємо. Перше. По-друге, в економіці, в провідних країнах світу, в країнах, які розвиваються, немає ну, в такому чистому розумінні, що вільне плавання там, долара, тому що він завжди відносно керований. Як і в нас сьогодні, незважаючи на те, що там Національний банк говорить, що у нас вільне плавання, у нас керований курс, і це правильно. Тому що оці всі скачки, ну, те, що у нас відбувалося просто, ну, це дійсно величезний мінус, в першу чергу, для українських підприємців, для українського населення. Те, що ви говорите там про ріст цін, згоден просто, але це наслідки оцього росту, коли в нас був він там 8, там 12, там ріст 16, сьогодні там 25. Це наслідки того. Сьогодні вже є відносна стабілізація ну, курсу. Да ні, то стабілізація. Це не ростуть кожен день. На що ростуть кожен день? На що ціни виросли? На продукти питання. На які продукти? Я сам ходжу в магазин, я дивлюся ці продукти. І ви бачите, що ціни не зростають. Ще раз, вони, які були, наприклад, там осінню, які вони зараз такі ж самі. Ну там плюс-мінус, там один, там 20%. Плюс, і не 1%. Але я дивлюся на циферки в обмінниках, і вони збільшуються щодо курсу гривні по відношенню до долара кожного дня. Там 23, тепер 24, 25. І далі, очевидно, воно буде зростати. Ви вважаєте, нинішній курс він адекватний? Місяць не було 23. Я сам особисто, ну, це питання також стежу. 24 було. Сьогодні можна було, ну, ми говоримо те, що було місяць назад, і зараз просто. Місяць назад ви могли купити долар десь по ціні там 25 гривень за 1 долар. Сьогодні ви купите долар по ціні десь 25-80, станом на сьогодні, прямо на зараз. Тому, да, дійсно, відбулося коливання, там, 80 копійок, але це коливання. Ми також бачили протягом цього місяця, коли коливання було і в цю сторону зменшення, коли долар падав. Сьогодні він там трохи виріс просто. Ще раз, у нас, ми не можемо оцінювати нашу валюту окремо від ну, стану всієї нашої держави. Тому що ми дійсно, ну, у нас є там торгівельна війна з Росією, у нас є ембарго. Ми сьогодні не торгуємо з одним із колишніх головних наших партнерів, з Росією просто. Зрозуміло, що це ну, величезний мінус для наших українських підприємств, тому що їм потрібно шукати ринки збуту. Це головний мінус, це один із падіння цін на метал, на зерно. А в нас, повірте, є пряма прив'язка курсу долара до цих головних сировинних елементів експорту нашої держави. Я вірю вам, звичайно. Давайте ми повернемося до регулювання валютного ринку. І, знову ж таки, Міжнародний валютний фонд нам наразі не надає чергові транші. І керівник Національного банку пояснює продовження обмежень на валютному ринку саме цим. І цим же вона пояснює відтермінування запуску оновленого валютного регулювання. Пане Михайло, як вважаєте, це може бути підставою для того, щоб обмеження тривали? Ну, смотрите, к словам и действиям нынешнего руководителя Национального банка надо относиться философски. Философски, да. С должной долей иронии. Почему? Потому что когда глава Национального банка буквально недавно высказала во-первых, строках, так сказать, своего выступления сказала, что наконец восстановлено доверие к банковской сфере, ну все это воспринимается исключительно как анекдот. Какое доверие? Где восстановлено? Люди стремятся забрать хотя бы что-то из банков, когда им это не отдают, когда предприятие, у меня сегодня буквально один из, скажем, членов нашей организации «Финансовые грамоты», крупное предприятие, у которого очень большие деньги зависли в банке «Финансы и кредит», я его поздравил с тем, что у него восстановилось доверие к банковской сфере.
Ну, минут пять я просто вот через тот хохот я не мог до него пробиться. Я говорю, да у тебя восстановилось, точно, Гонтарева сказала. Все, у тебя уже все хорошо. Кстати, вот этот банкопад. Ну, щодо цього банку, там тимчасова адміністрація. Так ко всій банковській діяльності. Ко всій, понимаете, ко всій в цілом. Дивіться, я можу тоді вам апелювати, наприклад, я вчора був у Укргазбанку. І спілкуюсь з простим операціоністом, це просте відділення. І кажу, у вас... Несуть сьогодні люди вклади, ну, там, ваше відділення. І ця людина, там, головний економіст, каже, от сьогодні я оформлюю там 20-й депозитний договір. 20-й депозитний договір. Ну, саме це відділення. Я питаю тоді далі просто, ваше відділення несуть вклади які? В доларах основному чи в гривнях? Вона каже, несуть і так, і так. Угу. Тому що, ну, люди хочуть заробити, наприклад, тому, ну, відсоткова ставка, наприклад, там, ну, в цьому ж самому банку, там, по гривні, там, 23%, здається, в доларі, ну, вона максимально. Там річна, здається, там 9,1%. Хорошо, тобто, можна порадіти за цей банк, але це, дивіться, як ви треба вважаєте? Чітко зрозуміти, угу. Що сьогодні дуже багато вкладників дійсно хочуть забрати з дрібних банків і занести в великі іноземні або українські державні банки. Я все ж таки хочу питання своє поставити. За експертними такими прогнозами, впродовж 2016 року банкопад триватиме в Україні, можливо, не настільки активно, як ми це спостерігали у 2015 році, 2014. Тому, але тим не менше, порядка 20 банків будуть визнані проблемними і з усіма наслідками. Ну, значить, я оптимістка, або ці експерти оптимісти. Больше. Да, більше, наскільки більше, як вважаєте? Я думаю, як мінімум в два рази більше. Як мінімум в два рази більше. Тепер дивіться, потрібно дивитися, якщо ми говоримо про там банкрутство, то треба дивитися ще, ну, на суть питання цього, тому що дуже багато банків займалися чисто схемами по обналу. І Національний банк сьогодні дійсно перекрив всі можливі там входи і виходи, і ці банки, ну, нема можливості заробляти. Вони вже не працюють. Вони поки що проїдають ті кошти, які, ну, дав там інвестор для цих операцій. А далі інвестор на якомусь періоді часу скаже просто, вибачте, ну, мені недоцільно вас утримувати, тому що ви маєте заробляти. А іти просто в ринок вони не можуть працювати, тому що, ну, треба чітко розуміти, що в ринку можуть працювати великі там середні банки. Дрібні банки або це буде кошелек якоїсь там великої фінансової промислової групи. А якщо ти просто хочеш з ринку працювати, там, ну, ти не зможеш відкористатися. Михайло вважає, порядка 40 у нас будуть проблемами зараз. Ви вважаєте, скільки? Ні, дивіться, у нас будуть важко сьогодні гадати, там скільки. Зрозуміло, що та цифра, про яку ви говорите, вона також може підтверджуватися. Але це будуть дрібні банки, великих системних потрясінь, які були в минулому році. Банк Дельта, банк Фінансовий Кредит, там, ну, багато інших, не будемо називати там назви просто. Вже таких не буде. Це треба розуміти. Смотрите, вот недавно у нас произошло событие, это знаковое событие по поводу того, как дальше будет развиваться банковская деятельность и как, в принципе, падать, не падать, сливаться банки, причем большие банки. Да? У меня с точки зрения аудитора к тому, что произошло, очень большой вопрос, когда Альфа-банк выкупил практически Укрсоцбанк. Ну, два банка, они на сегодняшний день, если операция полностью будет закончена, они становятся на четвертое место. После Привата, Ощада, Укрексима, они занимают четвертое место в банковской системе. Да? А теперь давайте посмотрим на их показатели, даже не на конец года, их еще не опубликовали, а на 1 октября прошлого года. У Альфа-банка показан убыток 916 миллионов, у Укрсоцбанка показан убыток 8 700 миллионов, да? И вот слияние двух убыточных банков с точки зрения экономики, оно вот этому банку, у которого меньше... Может быть, меньше, минус на минус дает плюс? Да нет, в данном случае такого не будет. Будет еще больший минус, понимаете? И вот с точки зрения устойчивости банковской, ну, как бы эти действия, которые благословляет Национальный банк, они непонятны, да? Либо это не настолько убыточные банки, как они показали, но если это банки не настолько убыточные, если убытки у них дутые для того, чтобы не платить налоги, то это уже дело налоговой инспекции. А вот разобраться, Василий, кстати, где говорит, что понятные действия. Операция, можете пояснити? Я полностью поддерживаю просто, потому что один из сегодня из выходов, ну, в целом для банков, это их там, ну, консолидация, то есть через разные операции, там, поливание, зливание, там можно по-разному это говорить. Тому це величезний плюс для української банківської системи. Тому що ще один банк, ще інший банк сьогодні є одним із лідерів на банківському ринку. Так, є, ну, збитковість, ну, але ця збитковість пов'язана не з тому, що там поганий менеджмент, а тому, що сьогодні дуже багато підприємств, наприклад, не можуть там своєчасно погашати кредити. І це дійсно
це так. Значить, якщо це така, значить ти формуєш там резерви. Тобто, зрозуміло, це твій затрати, значить ти показуєш збиток. Але це не говорить, значить, якщо це підприємство загасить кредит, значить ти розформуєш резерви, це буде твій прибуток. Так, а ще тому краще операція, всі збиткові це... банки об'єднати в один. Ні, потрібно, нам не потрібно Радянський Союз, коли там було там 4 банки, і там теж були дуже багато там мінусів. Ми знаємо, ну те обслуговування, яке сьогодні є. От ми говоримо українська банківська система. У нас потихонечку українська банківська система ісчезає. У нас, з одної сторони, ми недавно були свідками уже торгових санкцій по відношенню к Росії, тобто відношення з Росією у нас охлаждаються, а з другої сторони, у нас ісчезає українська банківська система. Альфа-банк, ВТБ, Сбербанк России, вот эти все банки, которые практически, хотя это и дочерние банки, но это дочерние российские банки, плюс Альфа, которая сейчас купила Укрсоц и вышла на четвертое место. Ребята, у нас скоро уже не останется украинских банков, и украинской банковской системы не будет, будет российская. Так. А с кем мы воюем? Угу. С Россией проблема... или вообще непонятно? Подождите, по-перше, тут можно вас сплодить из вашей точки зрения на половину просто. Але ці банки, російські банки, кредитують українські підприємства. Українську економіку. Давайте. А не російські, вони не російські підприємці, в українські підприємства. Експерти цієї програми. Ми з вами про російські, українські, інші банки поговоримо у другій частині. Цю частину ми завершуємо, але буквально за кілька хвилин ми повернемося до студії, продовжимо розмову, тож дочекайтеся, бо далі буде.